Запрошую до слова народного депутата Юрія Дерев'янка. Шановні українці, шановні журналісти, Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Сьогодні ми всі чули останнє послання президента України Петра Порошенка у Верховній Раді. Сподіваюся, що це дійсно останнє послання. Однак, на жаль, від цього пафосного виступу ми так і не почули головне – це бачення розвитку країни, єдину візію того, як Україна буде швидко рухатись вперед, яким чином вона буде сильною, яким чином вона зможе захистити себе і яким чином українці в Україні будуть мати всі можливості, щоб нікуди не їхати, а працювати, власне, тут, себе реалізовувати в Україні. Цього, на жаль, ми не почули. Ми почули постійні виправдовування про те, що не вдалося завершити війну швидко, про те, що наші роботодавці не платять відповідно зарплати високі українцям, тому українці їдуть за кордон. Але ми також не почули те, що президент взяв на себе відповідальність за те, що наші хлопці далі гинуть, за те, що ми маємо армію, яку ми всі разом, як спільно українці, будуємо і намагаємося зробити сильною. Не маємо сьогодні законодавства, яке би захищало нашу армію від того, щоб різні шахраї і злодії не постачали в нашу армію неякісне озброєння, неякісні послуги, неякісні товари. Адже саме закон президента Порошенка, який він вніс в 2016 році, був проголосований у Верховній Раді і до цього часу не підписаний паном Парубієм, тому що саме цей закон дасть можливість кинути за грати тих людей, які сьогодні постачають Богдани, як автомобілі для медичних послуг, швидкі допомоги, які є неякісні, бронетехніку, яка з Ленінської кузні в 3-4 рази вищими цінами потрапляє в українську армію, де кримінальні справи в НАБУ порушені. Також іншу техніку, яка сьогодні з заводів, де бенефіціарним власником Порошенко є, постачається українській армії. Саме тому, мабуть, 2,5 роки назад ми проголосували закон, який мав би захистити армію від шахраїв, який мав би захистити армію від неякісного обладнання, від неякісних боєприпасів, від неякісних товарів робіт і послуг. До цього часу цей закон не підписаний і не скасована постанова пана Винника, це депутат від блоку Петра Порошенка, яка заблокована 2,5 роки, заблокований цей закон цією постановою. Я думаю, що ми всі зрозуміли, що президент Порошенко хоче дати нам меседж, що той темп розвитку і росту ВВП України, який ми маємо до цього часу, є для українців прийнятний. Але хочу, шановні українці, вам повідомити, що якщо ми так далі будемо швидко, на думку президента, зростати, то ми наш економічний стан 2012 року тільки досягнемо у 2022 році. Президент Порошенко, який сьогодні гарантом олігархії, монополії і тої системи бюрократично-олігархічної, корупційної, яка створена, сьогодні намагається нам сказати, що цю систему треба зберегти, що нічого не треба змінювати, що всі ті інші люди, які говорять сьогодні про реальні зміни в економіці, про нову економіку, про нову податкову систему, про можливість громадянам не принижуватись, про можливість громадянам працювати у власній країні, це ті люди, які несуть загрозу, як або праворадикальні популісти, або як ліворадикальні популісти. Мало того, сьогодні ще прозвучав один меседж, дуже небезпечний, від пана Порошенка, про те, що є певні загрози від засобів масової інформації, які начебто сьогодні несуть цю загрозу, як п'ята колона, не знаю, Кремля чи якогось іншого, але в той самий час президент Порошенко нічого не зробив для того, щоб такі засоби масової інформації закрити, щоб ввести проти них санкції, щоб зробити рішучі дії для того, щоб інформаційний простір України був захищений. Але натомість ті телевізійні канали, які сьогодні не підконтрольні пану Порошенко, вони дійсно створюють для нього загрозу інформаційну. Тому що на цих телевізійних каналах люди можуть почути реальний стан справ, реальну оцінку його діяльності чи інших людей, які сьогодні є в його оточенні. Якщо ми не хочемо втратити ще 5-10 років, то ми, шановні українці, повинні з вами зрозуміти, що нам потрібно розглядати наступний рік як шанс для всієї країни поміняти не тільки президента, а поміняти в тому числі і Верховну Раду, і всю цю систему. Якщо ми не хочемо втратити наступні 5-10 років, то нам треба
зрозуміти, що ту систему, яку сьогодні президент хоче зберегти на наступну свою каденцію, треба кардинально перебудовувати не тільки новою економікою, не тільки новою податковою системою, а в тому числі впровадженням найкращих технологій, які мають стати проти олігархії, проти цієї бюрократії, які мають захистити нашу з вами власність, які мають захистити всі інформаційні ресурси, які у нас в Україні, які мають провадити розподільчі бази даних, чи блокчейн, чи інші технології, які захистять кожного українця від того рейдерства, яке сьогодні відбувається. Ми маємо мати цифрову державу, де є інтернет в кожному населеному пункті, де є можливість кожному українцю отримати доступ до найкращих знань, дає можливість кожному українцю отримати сервіс від всіх державних органів не через приниження, не через черги, не через корупцію, а просто свого смартфону, серед того телефону, як зараз мене фотографують, в тому числі, натиснути на кнопку і отримати просто будь-яку послугу в країні. Це те, що дасть можливість нам зробити цифрова держава, це те, що жодного слова сьогодні президент Порошенко не сказав взагалі. В тому числі відкликати будь-якого народного депутата, в тому числі відкликати будь-якого чиновника через елементи прямої демократії, через свій електронний кабінет, використовуючи своє право голосу, голосуючи електронно, через блокчейн в тому числі. Це ті речі, які ми маємо з вами впровадити, це те, чого ми не почули, на превеликий жаль, в посланні президента сьогодні до українського народу. Тому завершуйте, будь ласка. Ми повинні робити все для того, щоб ми мали можливість не тільки думати, як виїхати з України, а мали можливість думати те, як тут працювати. І це все в наших руках. Дякую за увагу. Дякую. І я вам дякую.